На цьому місці наприкінці минулого року дослідники знайшли ймовірне місце розташування Лазарівської церкви. Фахівці припускають, що там може бути похований Олександр Поль. Але перш ніж проводити масштабні археологічні розкопки, до дослідження території залучили новітню техніку – геосканер. Там є направлена антена в землю, яка передає радіосигнал в землю. І від різних слоїв землі, неоднородних, йде відраження сигналів, і ми її приймаючи антени приймаємо, обрабатуємо цей сигнал, і на екран нам виводиться вже неоднородність по глибині. Експерти кажуть, геосканер дозволяє аналізувати ґрунт на глибині до 10 метрів, тож він все просканує, покаже ущільнення ґрунтів та встановить можливі пустоти в склепах. Ці дослідження дозволять визначити, де точно знаходиться фундамент церкви і з'ясувати його розміри. Територію обстежуватимуть декілька днів. Після зроблять 3D-зображення, яке покаже розташування фундаменту Лазарівської церкви. Зайвих знань не буває, і зайвої інформації не буває. Ту інформацію, яку вони подібними методами геосканування здобудуть, я думаю, що вона нам знадобиться, і ми будемо її використовувати. До підготовчих робіт на місці майбутніх розкопок долучилися і студенти-першокурсники історичного факультету. Обкреслювали ділянки та допомагали сканувати глибину ґрунту. Кажуть, це їм знадобиться. Готові співпрацювати та допомагати, оскільки тут будемо досвід та яскраві враження того, що відбувається. Так, я сподіваюся, що нас ми будемо брати активну участь, і нас будуть залучати до таких робіт. Науковці розповідають, вони не виключають, що можуть не виявити у могилі останки Олександра Поля. Хоча надія є. Якщо ж археологи знайдуть кістковий матеріал, то або проведуть ДНК-тест, або зроблять антропологічну експертизу. Перш за все, це те, що буде робитися прямо тут, на місці, це аналіз антропологів, експертиза антропологів. Для цього у нас буде в археологічній експедиції обов'язково працювати антрополог. В даний момент це, скоріше всього, буде представник Києво-Могилянської академії. Якщо погодні умови будуть сприятливі, команда археологів планує розпочати розкопки вже всередині травня цього року. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».